Розділ 14 Але ж не мільйони миль від стопи Божої до тих очей. промовив Генрі, коли всі троє спинилися близько підніжжя крутої скелі. Якби вони були далі, ми б їх не побачили за цією скелею, та на неї не видеришся, а обходити її, мабуть, було б дуже довго. Тож давайте спершу пошукаємо тут. Чи не могла послати те світло людина за допомогою дзеркала? спитала Леонсія. Скоріше, то просто якесь природне явище, відповів Френк. Після співучих пісків я ладен все пояснювати природними явищами. Леонсія, випадково перебігши очима вздовж скелі, раптом ніби остовпіла. Дивіться. вигукнула вона. Генрі і Френк також підвели очі і завмерли на місці. Те, що вони побачили, були не виблиски світла, а яскраве біле сяєво, таке сліпуче, як сонце. Юнаки почали пробиратися до підніжжя скелі. Скрізь вони бачили незайману гущавину і зробили з цього висновок, що тут уже багато років не ступала людська нога. Добре засапавшись, вони нарешті продерлися на таке місце, де недавній сув… Знищив всю рослинність. Леонсія заплескала в долоні. Їй не треба було нічого пояснювати. Футів на тридцять вище в скелі виблискувало двоє велетенських очей. Кожне з них мало цілий сажень у прогоні, а дно їхнє було обкладено чимсь білим, що відбивало соняшне світло. Очічія. вигукнула вона. «Генрі!» почухав голову щось пригадуючи. Я майже певний, що можу сказати вам, з чого воно складається, промовив він. Я сам такого ще зроду не бачив, але чув про нього від старих людей. Це предавні витівки має. Ставлю свою частку скарбу, Френку, проти продірявленого десятицентовика, що я вгадав, чому вони відбивають світло. Згода? скрикнув Френк. Дурний був би той, хто б не прийняв таких умов. Нехай би йшлося навіть про перевірку таблиці множення. Можливість одержати мільйони порівняно з безперечною втратою негодящої монети? Я б зайшов у заклад, що двічі по два буде п'ять, сподіваючись, що якимсь чудом спроможуся довести це. Ну? Давай кажи, що ж воно таке? Гроші на столі? Черепашки, посміхнувся Генрі. Черепашки, або, точніше, перлівниці. Це перламутрові скойки, викладені мозаїкою, так, щоб постала рівна поверхня, яка відбиває світло. Тепер ти можеш довести, що я помиляюся. Лізь вгору і подивись. Під очима на скелі стирчав трикутний прискалок футів двадцять заввишки. Горішній його край на ярд не досягав лінії між очима. Нерівна поверхня скелі і котяча спритність Френка допомогли йому видряпатися до краю прискалка, лізти далі самим прискалком було вже легше, проте впасти з висоти у 25 футів і поламати руку або ногу в такій відлюдній місцевості, здавалося не дуже принадним. І Леонсія, не самохідь викликавши ревнощі у Генрі, гукнула вгору Обережно! Френку! Стоячи на вершині трикутника, він заглянув в одне, в друге око, а далі, витягши з кишені мисливського ножа, покоперсався ним у правому оці. Старий добродій знепритомнів би, якби був тут і бачив таке блюзнірство, зауважив Генрі. Дірявий десятицентовик твій. крикнув униз Френк, кидаючи рівночасно в простягнену долоню Генрі щойно відколупаний шматок. То виявився плаский уламок перламутру, яким було викладено око. Де дим там мусить бути й вогонь, мовив Генрі. Не з доброго дива вибрали мая цю забуту богом глушину і зробили в цій скелі очі чия. Виходить, ми помилилися, залишивши позаду старого добродія з його священними вузликами, сказав Френк. Вони все пояснили б нам і порадили, що робити далі. Але де є очі? Там мусить бути і ніс, докинула Леонсія. Та ось бо ж він. скрикнув Френк. Боже милий, я ж оце по ньому ліз. Ми стоїмо занадто близько від скелі, щоб уявити собі її загальний вигляд, за яких сто ярдів вона скидалася б на велетенське обличчя. Леонсія ступила наперед і поворушила ногою валяву. З гнилого листя та гілля занесено сюди, очевидно, тропічними вітрами. Тоді і рот повинен бути там, де йому й місце, сказала вона. Френк і Генрі хутко розкидали сміття і побачили отвір, проте він був надто малий, щоб крізь нього могла пролізти людина. Очевидно, сув частково закрив прохід. Відтягши на бік кілька уламків скелі, Френк поширив отвір настільки, що зміг усунути туди голову і плечі. Він запалив сірника і почав роззиратися навкруги. Стережіться, гадюк. занепокоїлась Леонсія. Френк пробурчав щось на знак подяки і сповістив Це неприродна печера. Її видовбано в скелі, і видовбано дуже добре. Оскільки я розуміюся на цьому. Хай йому чорт, останнє стосувалося сірника, що обпік Френкові пальці, за хвилину Френк чудовано додав. Але тут немає потреби в сірниках, тут є освітлення. Десь на горі справжнє денне світло. Безперечно, давні має були молодці, і я не здивуюсь, якщо ми знайдемо тут ліфти, теплу й холодну воду, центральне опалення і швейцара. Френк заліз увесь у печеру, і незабаром звідти почувся його голос. Ходіть но ну сюди, тут пригарно. Ну, ви тепер не задоволені, що взяли мене з собою? Гм? докоряла Леонсія, опинившись коло обох юнаків на рівні долівці штучної печери, де їхні очі, швидко призвичаєвшись до таємничого сірого освітлення, Напрочуд виразно бачили все навколо. Спершу я знайшла вам очі, а тепер усі рот. Якби не я, ви й досі не дійшли б сюди або блукали б біля скелі і раз у раз тільки віддалялися від неї. Але тут нічого нема, додала вона за хвилину. Ну, звісно, сказав Генрі, це ж тільки передпокій. Не заховали б мая так легковажно свої скарби, знавши, що конквістадори завзялися розшукати їх. Я ладен закластись, що ми й тепер не ближче до скарбів, ніж були в Сан Антоніо. Височенним коридором футів у дванадцять чи п'ятнадцять завширшки, вони пройшли, як гадав Генрі, кроків сорок. Далі прохід відразу повущав. Звернув під прямим кутом праворуч, потім так само під прямим кутом ліворуч, і скінчився в другому просторому приміщенні. Денне світло, в якийсь таємничий спосіб, проходячи знадвору, було достатнє, щоб бачити дорогу, але Френк, ідучи попереду, спинився так несподівано, що Левонсі і Генрі наткнулись на нього. Леонсія всередині, і Генрі ліву руку від неї, затамувавши віддих, вдивлялись у дві лави з людських тіл, давно померлих, але не спорохнявілих. Має які стародавні єгиптяни, мабуть, уміли бальзамувати тіло і знали секрети збереження мумій, сказав Генрі. Мимоволі притишивши до шепоту свій голос перед такою силою непохованих людських тіл, що стояли, випроставшись, і здавалися живими. Всі вони були одягнені як європейці, і їхні нечулі обличчя заховали в собі європейські риси. На них, як і за їхнього життя, були зотлілі через довгий час убрання конквістадорів та англійських піратів, двоє з них були в панцирах. І мали на голові піднесені вгору заборола. У декотрих були мечі й кинджали при боці, інші тримали їх у задубілих руках. За поясами у всіх були засунені великі старовинні пістолі. Старий Мая мав рацію. прошепотів Френк. Вони прикрасили сховище своїми смертенними останками, що мають бути тут у передпокої, за пересторогу. Для майбутніх сміливців. Дивіться, цей хлопець справжній іспанець, і, мабуть, бренькав колись на гітарі, як його батько і дід. А он той щирий девонширець, і собі прошепотів Генрі. Ставлю ще раз дірявого десятицентовика проти восьми доларів, що він був браконьєр і втік з королівської в'язниці до Іспанії. Брр! Аж здригнулася Леонція, притуляючись до Френка і Генрі. Священні речі має спричиняють смерть, і їх охороняють на чисті духи, але ж це класичний зразок помсти. Тим, хто хотів пограбувати скарби, судилося стати за їхню сторожу і захищати їх своїми нетлінними трупами. Ступати далі було моторошно. Померлі привиди, одягнені в стародавні вбрання, немов чарували наших подорожніх. Генрі вкинувся навіть у мелодраму. Ще до того, як вони заволоділи Америкою, їхній несхибний нюх гончаків привів їх у це божевільне місце, де вони носом відчували скарби, щоправда, вони не могли забрати їх собою та все ж бадай знайшли їхнє сховище. Низенько вклоняюся вам. Пірати і конквістадори. Вітаю вас, давні лицарі розбійники. Ваші носи чули дух золота, а ваші серця не злякалися боротьби за нього. Ху. додав на закінчення його промови Френк, намагаючись швидше провести своїх товаришів повз давніх авантурників. На чолі цієї валки годилося б стояти самому старому серу Генрі. Кроків за тридцять. Коридор знову зробив коліно. Спинивши своїх супутників біля останньої пари вишикуваних у дві лави мумій, Генрі показав їм на одну з них Не знаю, який серм Генрі. Але оце до стоту Торес. Під іспанським шоломом у зітлілому середньовічному іспанському вбранні, з величезним іспанським мечем у темній висхлій руці. Перед ними стояла мумія. Її сухе, рудувате обличчя на диво скидалося на вида Лвариса, Тореса. Леонція злякано відсахнулася і перехрестилася. Френк ступив уперед, обмацав щоки, губи й лоб мумії і, заспокоївшись, засміявся. Я хотів би, щоб Альварес Торес опинився на місці цього лицаря. А втім. Я не маю ні найменшого сумніву, що це пращур Торисів. Звичайно, ще перед тим, як зайняв свою останню посаду на землі, як став за одного з вартових коло скарбу Мая. Левунця дрижала, проходячи цю похмуру постать. Тут коридор був дуже вузький, і Генрі, що тепер вів перед, раз по раз черкав сірники. Стійте, промовив він раптом. Пройшовши зо дві сотні кроків. Подивіться на це чудо мистецтва. Гляньте, як витисано той камінь. Тьмяне світло, падаючи в коридор десь із гори, дозволяло бачити і без сірників. Перед ними, вистаючи наполовину з ніжі, лежав великий камінь, що своїм розміром відповідав розмірам отвору і, очевидно, мав закривати прохід. Обточено його було надзвичайно дбало, боки, спід і горішня частина докладно збігалися з отвором ніші. Я певний, що тут помер батько старого Майя, сказав Френк. Він один знав секрет механізму, що рухав цю брилу, а її, як ви бачите, наполовину сунено з місця. От туди к бісу. вигукнув Генрі, показуючи на кістяк що, розпавшись, лежав на землі. Це, мабуть, все, що від нього залишилось, і безумовно помер він не дуже давно, а то й він став би мумією. Можливо, це був останній відвідувач перед нами. Старий жрець казав, що його батько хотів провести сюди людей з долини, нагадала Леонсі, і ще він казав, що ніхто з них не вернувся, додав Френк. Генрі, взявши в руки знайдений череп, здивовано вигукнув і запалив сірника, щоб показати іншим свою знахідку. Череп не показував слідів удару мечем чи сокирою, а кругла дірка на потиличній кісті свідчила, що його пробито кулею. Генрі трусонув черепом, всередині щось застукотіло. Він трусонув ще раз і витрусив сплюснуту кулю. З сідельного пістоля, сказав Френко, глянувши її. Порох був негодящий, бо, дарма, що стріляли дуже зблизька, куля не пройшла на виліт. А череп, безперечно, належав тубільцеві. Коридор повернув ще раз праворуч і вивів їх у невеличку, добре освітлену печеру, з вікна, вирубаного високо в скелі і загратованого кам'яними брусками у фут завтовшки та півфута завширшки, Лялося надвору тьмяне світло. Діл був устелений побілілими кістками, судячи з черепів, то були європейці. Поміж кісток лежали рушниці, пістолі, ножі, а подекуди й сокири. Здається, що, діставшись майже до самих скарбів, вони почали битися за них, хоч і не заволоділи ще ними, сказав Френк. Шкода, що тут немає старого, він на власні очі побачив би, яка доля спіткала його батька. А що, коли хтось лишився живий, і спромігся винести скарби? промовив Генрі. Однак, кинувши оком круг себе, він сам собі відповів. Але таки ні. Подивіться на самоцвіти в тих очах. Це рубійний, коли я хоч трохи на них розуміюся. Френк і Леонція. І собі глянули на кам'яну статую жінки, що роззявленим ротом сиділа, підігнувши ноги, і дивились на них червоними очима. Рот у неї був надміру великий, і через це все обличчя їй здавалося бридким. Поруч, також вилізблена з каменю, стояла чоловіча постать ще масивніша, огидна і непристойна, на вигляд. Одне вухо в неї було пропорційного розміру, а друге так само потворне, як і рот жінки. Ця вродлива дама, напевне, сама чия, пожартував Генрі. А хто ж той дядько із слонячим вухом і зеленими очима? «Хочу би й не знаю, засміявся Френк. Знаю лише, що ці зелені очі найбільші смарагди, які я будь-коли бачив у вісні чи у віч. Кожен з них такий великий, що його. Накара ти не полічиш. Такі самоцвіти бувають лише в королівських коронах. Але два смарагди і два рубіни, нехай і великі, не можуть становити всіх скарбів Мая, зауважив Генрі. Ми біля дверей скарбниці, і нам бракує тільки ключа. Якого напевне знайшов би у своїх вузликах старий Мая, що лишився в співучих пісках, докінчила Леонсія. Крім цих двох статуй та кісток на землі в печері немає нічого. З цими словами вона підійшла до чоловічої статуї, щоб уважніше оглянути її зблизька. Кумедне вухо відразу впало їй у вічі і, показуючи на нього пальцем, Леонсія додала Я не знаю, де ключ, але шпарка на ключ ось де. Справді, слоняче вухо немало западений, що відповідала б його розміром. А було цілком рівне, і лише в одному місці видніла невеличка шпарка, трохи подібна до дірки в замку. Шукачі надаремно обходили всю печеру і вистукували Мури, діл, шукаючи хитромудрого прихованого проходу або якогось ключа до сховища скарбів. Кістки мешканців долини, два ідоли, два величезні смарагди, два такі самі рубіни та ми. Це все, що тут є, підсумував Френк. Нам лишається тепер зробити дві речі повернути та привезти сюди Рікардо з мулами, отаборитись тут, і приставити сюди старого добродія з вузликами, хоча б довелося й нести його. Зажди тут з Леонсією, а я піду по них, запропонував свої послуги Генрі, коли вони, проминувши знову шеренгу мертвяків, вийшли з печери на вільне повітря. Тим часом. На співучих пісках Пеон з батьком все ще стояли навколішки посеред кола, що його накреслив старий. Їх шмагав краплистий дощ, і Пеон дрижав з холоду, а старий далі молився і не цікавився зливою та вітром. Через те, що Пеон тремтів і змерз, він спостеріг дві речі, які пройшли повз батькову увагу. По перше, він бачив, як Альварес Торес і Хосе Манчено. Сторожко виткнувшись із захащів, озирнулися і подалися дюнами. А потім він був свідком дива. Диво полягало в тому, що тих двоє йшло з півучими пісками, і це не викликало ніякого шуму. Коли вони зникли, Пеон зацікавлено торкнувся пальцем піску і не почув нічого. Пеон устромив пальці в пісок, той мовчав. Мовчав пісок і тоді, коли Пеон у запалі почав бити його цілою долонею. Злива. позбавила пісок голосу. Розштовхавши свого батька, що весь час проказував молитви, Пеон закричав. Пісок мовчить, мовчить, як домовина. І я бачив, як вороги багатого Грінго пройшли по ньому, не знявши найменшого шуму. Він же не святий, той Ельваристорис, а пісок мовчить, він втратив голос, а там, де може йти такий грішник, можемо пройти і ми удвох батьку. Все ще, не виходячи з кола, старий має на накресли на піску якісь кабалістичні фігури, і пісок не озвався до нього. Поза колом те саме. Пісок від волог. А він міг звучати, лише бувши цілком сухим. Старий помацав вузлики на своїх священих мотузочках. Сказано, промовив він, що коли пісок мовчить, можна йти безпечно. До цього часу я робив все, як наказував Бог. Слухатиму його і надалі ходім. Подавшися з півучими пісками, вони наздогнали ториса й манчено, заховавшись в хащах. Шановна пара пропустила їх вперед і рушила за ними на зерці. А Генрі, що вертався з печери на простець, розминувся з обома парами.